Проблема безпритульних тварин у місті продовжує нагрозливо зависати. І волонтери та зоозахисники намагаються вирішити цю проблему. Благодійний кото-ярмарок незабаром відбудеться у Тернополі. Детальніше про це сьогодні поговоримо. І про цей кото-ярмарок ми поговоримо із Аллою Ляпандрою, керівницею благодійної організації «Вірні друзі» і, власне, організаторка так, цього кото-ярмарку «Котовасія». Доброго ранку. Доброго ранку. Ідея організації благодійного кото-ярмарку цього самого, він в Тернополі вперше, так я розумію. Так. Звідки тоді взялася ідея? Знаю, що в інших містах, можливо, ви запозичили цю ідею, так? В інших містах подібний кото-ярмарок проводиться, зокрема, в Києві він проводиться регулярно. Там, власне, зареєстрована благодійна організація, яка так і називається «Кото-ярмарок». І доволі успішно проходять такі ярмарки. Вони орієнтовані на прилаштування тварин, це їх основна мета. І в Києві можуть за один такий день прилаштувати 20-30 котиків. Ну, звичайно, Київ – це значно більше місто, але для нас двоє-троє котиків – це теж великий показник. Успіх. І чому саме кото-ярмарок? Ми прилаштовуємо котів і іншим чином, тобто через сайт, через різні сторінки в Фейсбуці і тому подібне. Але завжди сприйняття тварини набагато сильніше і набагато справляє більший ефект, коли воно наживо. Банальне запитання, але тим не менше. Чому саме ярмарок називається «Котовасія»? Ну, тут дві було причини, з яких ми міркували, придумали таку назву. По-перше, це банальна гра слів «кіт». Васька. Котовасія. З іншого боку, Котовасія означає такий собі бардак, гармидер, якесь щось таке. І в нас, власне, подія буде відбуватися саме таким чином. В нас не буде просто сумно стояти кілька кліток з котами. В нас буде ряд майстер-класів, в нас буде ряд хендмейду. Тобто буде ряд подій, які будуть робити подію цікавішою і насиченішою. А мова йде лише про котиків чи собачок? Собачки також. Але це ж кото-ярмарок. Це кото-ярмарок, так. І поєднувати є трошки складно, тому що коти потребують приміщення. Собаки, навпаки, краще проводять такі акції на вулиці. Так. І тому, якби, з собаками подібна акція планується, але, мабуть, вже ближче до літа. А поки що, поки ми проводимо цю подію в приміщенні, до речі, безмежно дякуємо ТРЦ «Подоляни» і, зокрема, Тетяні Чубик, яка постійно підтримує подібні наші акції, яка завжди йде на зустріч у проведенні таких акцій, тому от наразі маємо можливість з котами. Так, отож, кото-ярмарок буде відбуватися у неділю. Скільки котиків приблизно буде на цьому кото-ярмарку? І чи от можна їх додому, до себе? І чи це безкоштовно, чи потрібно буде за них щось платити? Наразі буде представлено 12 котів і кошенят різного віку. Звичайно, вони для того туди йдуть, щоб знайти свої домівки. Але це не означає, що можна просто прийти, відкрити дверцята клітки і взяти забрати собі будь-якого кота. Ні. Для того потрібно... У нас будуть конкурси! Саме так! Нас дуже... Саме так! Нас дуже ретельний кастинг майбутніх господарів, тому що ми маємо бажання не просто кудись віддати тварину і не бачити її більше. Ми маємо бажання знайти їй таку сім'ю, такі добрі руки, от що кращих просто немає. А які це будуть конкурси? Ну, насправді, стосовно конкурсів, я так трошки пожартувала. Але, а я повірив. Але насправді ми проводимо, скажімо, таку бесіду попередню, знайомимося з людиною. В яких умовах буде? Так, тобто це банально потрібно знати, в яких умовах буде жити тварина, чи розуміють люди, що таке взагалі тварина в домі, чи це якесь спонтанне рішення, яке завтра може змінитись, чи це є свідомий крок, до якого люди йшли. От, тобто, чи є в них можливість годувати, лікувати і так далі, і так далі. На ярмарку буде представлено 12 котиків, але взагалом, скільки у вас на перетримці зараз є котів? Ой, чесно, за останній час якось так штуки три збилися з рахунку, ну десь близько 30 котів. Ви вже зазначили, що є декілька варіантів розповсюдження цієї інформації, пошуку господарів для котів, для безпритульних і котів, і собак, тваринок загалом. Що найефективніше у пошуку господарів? От ви вже згадували соціальні мережі, так? Або ж навпаки оці різноманітні акції, які відбуваються?
Ну, бачите, щодо ефективності кото-ярмарку не можу ще сказати, оскільки він буде проходити вперше. Угу. Це вже ми зможемо сказати після неділі. А взагалі, ну, я не знаю, чесно, що є ефективнішим. Напевне, все-таки соцмережі, оскільки там багато людей задіяно. Ми також виставляємо фотографії наших тварин на такий відомий сайт OLX, але, якщо чесно, от є різниця, хто заходить на OLX шукати тварин і хто заходить в соцмережі шукати тварин. Чому різниця? Ну, чомусь, як правило, хто приходить з OLX, як правило, хочуть тварин в село. Ага. Ми котів все-таки намагаємося прилаштовувати по квартирах, не тому, що в селах погано дбають чи доглядають, в селах набагато більше ймовірності, що може щось трапитись. Собаки, машини і так далі. Тобто набагато більше небезпек, від яких відгородити тварину важко. Угу. Ми от забули ще когось представити в ефірі. Ви ж не саменьки до нас завітали. Як вашу улюбленця звати? Ну, ця улюблениця – це одна з 12, хто буде представлений на кото-ярмарку. Звати її Шанель. Благородна така. Так, вона насправді дуже виважена, інтелігентна і благородна дівчина, тому ми сподіваємося, що хтось це оцінить. От. І вибір впав саме на неї, кого я маю взяти сьогодні на ефір. Мабуть, тому, що це єдина представниця зі всього котячого сімейства, яке в нас наразі є, яка може отак. Яка не боїться камер. Яка достойно, ну вона їх ігнорує. Яка може достойно витримати ефір. Решту ми б, напевне, ловили по студії. От, до прикладу, дивляться нас люди, які також мають домашніх улюбленців, от, і які хочуть віддати своє кошеня також в інші добрі руки. Чи можуть вони звернутися до вас, і щоб цей кіт був представлений на ярмарку? О, це складне питання. Пояснюю, чому. Ми намагаємось донести до людей необхідність стерилізації домашніх улюбленців. Бо саме розведення домашніх тварин стає джерелом збільшення популяції безпритульних. Якщо йдеться про породних тварин, то це має бути розплідник зареєстрований, люди мають ліцензію і їм не доводиться ходити на кото-ярмарок. Вони продають за хороші гроші кошенят на виставках породних котів і тому подібне. Якщо йдеться про безпородних тварин, то просто не розумію і не бачу потреби примножувати їх кількість. Якщо вам потрібно там 10-20, ви скажіть, я вам принесу 10-20. Без питань. Не потрібно їх додатково множити, бо якщо не перше покоління, то друге покоління, чи третє, рано чи пізно, все одно опиняються на вулиці. Ви сказали, що у вас є 30 котиків. Приблизно. Кількість 30. Де можна побачити більшу інформацію саме про цих котиків? Саме про цих котиків можна побачити на сторінках в Фейсбуці «Вірні друзі», а також на сайті virnidruzi.com.ua. Ми завжди поновлюємо фотографії. Фотографії намагаємось робити якісні, хороші. З нами співпрацюють професійні фотографи, які роблять це на волонтерських засадах. І ми намагаємося показати котиків, ну просто як з найкращого боку. До того ж, у нас є рубрика «Вірні друзі», також ми час від часу оновлюємо цю рубрику. Як ви вважаєте, чому на сьогоднішній день пошук господарів для безпритульних тварин такий найскладніший? Ну, мабуть, все-таки не складно просто віддати тварину. Складний пошук хороших господарів. А от хороших господарів насправді мало. І тому в нас отак ми проводимо цей кастинг, час іде, і котики накопичуються. Черга з котиків велика, хороших рук мало, і тому якось воно рухається дуже повільно. А кого частіше забирають тернополяни, котиків чи собачок? Важко сказати, воно якимись такими хвилями. І відслідкувати, від чого ці хвилі залежать, я, чесно кажучи, досі не можу. Мабуть, все-таки в теплу пору року більше беруть собачок, особливо, якщо йдеться про песиків, щоб вони, ну, якщо їх беруть на подвір'я, щоб вони за літо звикли до подвір'я. От, а так, в цілому, от бачите, я вже забруднила тварину. От, а в цілому важко сказати. Це, мабуть, не знаю, ще залежить від того, які саме котики, які саме собачки. Люблять переважно рудих котиків або сірих. Собачок люблять маленьких,
і бажано кучерявеньких. Угу. Такі особливості. Розкажіть деякі історії безпритульних котиків, які є у вас на перетримці. Звідки ви їх взяли? Як вони до вас потрапили? Що вони м'явкають вам? Ну, от буквально остання історія. З'явилося десь, не знаю, з неба впало кошеня в нас в дворі. От, а в нас в дворі живе двоє таких вже добре вживших, які вже добре вжилися чорних котів, кіт і кішка. От, і, а це маленьке біле кошеня, і я хотіла його погодувати, і тут не знаю, звідки просто прилітає ця чорна кішка, яка вже вважає себе господинею двору, і заганяє це чорне кошеня на вершинку дерева. Сама собі спокійно злазить. Іде з почуттям виконаного обов'язку, кошеня залишається на дереві. Ну, потім ми дружно з чоловіком шукали драбину, лазили вночі по деревах, знімали собі котів. Часто трапляється так, що у вас на перетримці опиняються коти, які потребують особливого лікування. Як правило. Як правило. Якого саме лікування? І розкажіть про масштаби, аби ми знали фінанси, які йдуть в лікування тварин безпритульних. Ну, розумієте, це дуже коливається. От просто найточніша цифра, яка дуже свіжа, вона стосується не котів, вона стосується собаки, в якої була зламана лапа, яку один раз прооперували невдало, кістка не зрослась. І от буквально два дні тому, на сьогодні от на ранок запланована операція, два дні тому ми її відвезли в Львів на стаціонар. Операція орієнтовна вартість близько 8 тисяч, плюс стаціонар там буде біля 10 днів, це буде ще 3,5 тисячі, тобто, ну, плюс мінус 11-12 тисяч на лікування однієї тварини. Давайте ще поговоримо про вашу благодійну організацію, вірні друзі. Скільки людей налічується в вашій команді? Чи не потрібно ще людей в команду? У мене дуже багато колегів, коліжанок, які вже так обожнюють котиків. І я хочу також допомагати. Що стосовно команди у вас? Це не просто так потіскати котиків. А це не просто потіскати треба, це треба реально допомагати. Так. Ну, насправді, в нашій організації офіційно лише я та мій чоловік. Але в нас є кілька волонтерів, які, можливо, не стільки займаються практичною частиною роботи. Mm-hmm. Просто кожна людина має свої якісь здібності, можливості, вміння, якими вона може допомогти. Оскільки в нас немає якогось такого спеціалізованого приміщення одного єдиного, тварини знаходяться трошки в нас, трошки в друзів, трошки в знайомих, то важко, допустимо, я не можу сказати вам, от ви прийдіть, почистіть лотки до пані Марусі, яка живе десь там. Тобто пані Маруся, якщо вже взяла, то вона вже і то все зробить. Mm-hmm. От, але, допустимо, в нас є люди, які займаються сайтом. Це Людмила Чеховська, в нас є зі своїм чоловіком Віталіком, в нас є фотографи, як я вже згадувала, які роблять на волонтерських засадах фотографії. Зараз ми намагаємось запустити ще один такий вид допомоги, і для цього, ну, не буду розказувати детально поки про що йдеться, але для цього потрібні люди, які вміють шити. Просто. Ну, тож, друзі, візьміть собі до уваги, так, і, можливо, ви зможете допомогти своїми вміннями безпритульним тваринам. Давайте підсумуємо стосовно ярмарку. Значить, коли він буде відбуватися, де, у якій годині, що потрібно з собою мати, от, окрім хорошого настрою? Ну, хороший настрій в першу чергу, бажання взяти котика додому також не завадить. Ярмарок буде відбуватися в холі ТРЦ Подоляни цієї неділі, 24 листопада, орієнтовно з 11 до 6. Також в ході ярмарку будуть проходити майстер-класи. На першу годину з Зоряною Олендер ми будемо малювати картини. Кожен зможе відчути себе художником. Вартість участі в цьому майстер-класі 200 гривень. Кошти підуть на потреби безпритульних тварин, власне, наших підопічних. Також паралельно в першій годині розпочнеться майстер-клас з паперопластики. Там буде дві групи для дітей старшого і молодшого віку, а також в третій годині буде майстер-клас з валяння вовни. Будемо валяти котів, якщо кому бракує, можемо ще наваляти. От, і також буде виготовлення просто в присутності бажаючих срібних колечок котиків. Тобто ви можете прийти,
показати свою ручку, приміряти і зразу піти з срібним колечком котиком. Класно, класно. Ну що ж, дякую вам за розмову, за благородну справу, яку ви робите для тваринок, для всієї області. Сподіваємося, що Котоярмарок пройде якнайкраще і багато тваринок вже знайдуть свій дім. Ну і хочемо надати всім нашим телеглядачам, в нас у гостях Алла Ляпандра, керівниця благодійної організації «Вірні друзі». Бажаємо хорошого та вдалого дня. Дуже дякую.